нашій студії. Спілкуємося із гостею. Вітайте, це політичний експерт Олеся Яхно. Пані Олесю, радий вас вітати. Вітаю. Отже, пані Олесю, не відбулося запланованого на 7 жовтня розведення сил на сході України. Формально причиною називають те, що сили бойовиків вони порушили режим тиші. З іншої сторони, деякі експерти вважають, що справжньою причиною могла стати і зміна позиції української влади внаслідок останніх протестів, які ми бачили по країні. Що, на вашу думку, завадило хоча б якомусь прогресу в рамках цієї ситуації? Ну, чесно кажучи, ми вже неодноразово спостерігали за осінь і там за навіть за кінець літа, ще серпень, коли якісь кроки в рамках ситуації по Донбасу ініціювалися. З першого разу вони відмінялися або там відтерміновувалися. Так, це було з обміном, це було з підписанням так званої формули Штайнмайєра в Мінську, коли Кучма спочатку сказав, що ми не можемо ми не проти, але якщо будуть виконані всі безпекові пункти, не підписав, а потім підписав. І зараз ми бачимо теж таку ситуацію, що нібито там не вийшло, ну не нібито, а не вийшло, а далі наступним кроком, я думаю, що буде спроба номер два. Я вважаю, що тут більше всього, звичайно, залежить від України і від Росії, тому що була дуже показова заява з боку Піскова, прес-секретаря Володимира Путіна, який сказав, що Кремль не впливає на, не може вплинути на відведення військ з цієї сторони, тому що ми маємо лише частковий вплив, але це самодостатні люди, утворення, будь ласка, з ними розмовляйте. І ця заява була дуже показова, це означає, що шантаж триває, і я думаю, що насправді з боку України, можливо, дивляться на реакцію суспільства, з боку Росії продовжується тиск. І мені здається, вся ця історія по Донбасу, вона ж стосується не лише там окремих позицій. Умовно кажучи, домовленості про обмін полоненими і військовими, вони мали наступний етап домовленості. І це все було в контексті, як мені здається, тієї самої великої нової угоди або нормалізації, яку бачить Російська Федерація. Навіть там можуть обговорюватися питання НАТО, наприклад, чи чи ЄС. Пані Олесю, а спонукання української сторони до прямого діалогу із силами сепаратистів – це черговий глухий кут? Чи Україна може піти на компроміси в цьому випадку? Ні, насправді це продовження логіки, коли Росія має дуже чітку позицію, і Росія не виходить лише з окремих, да, якихось там кроків. Росія має набір максимум, вона знає, чого вона прагне, і це стосується в тому той проблема. Не лише, скажімо, там особисто Росія, яка хоче уникнути відповідальності, хоче вийти з міжнародних судів, санкцій і так далі, а це стосується безпосередньо майбутнього України і тих проблем, які намагається створити Росія або обмежити Україну. Наприклад, в Русі, в НАТО і ЄС, ну в НАТО так точно, і в проблемі, щоб військовий цей компонент війни перенести його в політичне русло, в політичну складову, всередину вже України, далі через ці утворення, які можуть отримати особливий статус. А проблема України в тому, що ми не знаємо цього великого бачення. А якщо немає великого бачення, то не можна тоді сказати, що є компромісом. І тоді навіщо ці кроки? Росія знає, до чого вона прагне, дуже чітко. І там, я ж кажу, там не лише стосується Донбасу, там це стосується і Криму, там це стосується і федералізації, це і стосується НАТО. І вона робить ці кроки не просто, щоб там да, якось вирішити, вийти з війни. Ні, вона це робить з огляду на ну таку свої далекоглядні позиції. А де далекоглядні позиції України, не зрозуміло. Поняли, але мені здається, що не, звичайно, не акції протесту, які були в Києві і в інших містах, все-таки призвели до того, що зараз відтермінували це розведення військ. Це, звичайно, є фактором, але мені здається, все-таки, ну, ця логіка просто вона спостерігається вже по відношенню до загалом всієї цієї ситуації по Донбасу. Не дивлячись на оцінку цих протестів головою Офісу Президента, вони мали і матимуть вплив на позицію української влади чи ні, на вашу думку?
Я вважаю, що вони мають, звичайно, вплив. Можливо, влада сама ще цього не усвідомлює, і можна виходити і казати, що ви знаєте, всі, хто там вийдуть, це там жертви маніпуляції, провокації або прихильники там одного політика чи політичної сили, або взагалі прийшли за гроші, як там виклав себе якісь повідомлення дивні голова офісу президента. Але насправді це не так, і я думаю, чим далі це ставатиме фактором. Я маю на увазі, навіть якщо це не бере до уваги влада, це не так, тому що якщо далі Україна рухатиметься в тому напрямку, в якому ми рухаємося, а ми рухаємося реально до, ну, я не знаю, до здачі наших позицій, то тиск суспільства буде ставатиме більше, і це не стосується, це вже не стосується там рейтингів там чи ще чогось, а це стосується загалом можливої політичної кризи. Скажіть, нормандська зустріч має відбутися після узгодження усіх суперечливих моментів, чи саме вона має стати тим майданчиком, де ці позиції будуть узгоджені? Ну, по ідеї, вона повинна стати тим майданчиком, де позиції будуть узгоджені, але Російська Федерація, на мій погляд, вона приїде на цю нормандську зустріч, якщо вона отримає запевнення і буде розуміти позицію, що все буде на її користь, і що дійсно навіть не просто буде там 3+1, да, я маю на увазі Німеччина, Франція і Росія в одному напрямку, а навіть і українська сторона буде теж прихильником російського плану. Тобто все те, що відбувалося в попередні роки, коли вдалося переконати Захід, що треба виходити з позиції трьох тиску на Росію і вибудовування тієї дорожньої карти по Донбасу покроково, яка все-таки передбачала, мені здається, український інтерес, тому що вона вирішувала безпекову складову, а потім політичну, і Путін не хотів всі ці роки, ясна річ, їздити на нормандський формат з 2016 року, тому що він розумів, якою буде позиція. Позиція буде проти нього і, ну, таке намагання, да, його, да, виконувати цей план. Зараз Росія діє іншим шляхом, вона переконує і Захід, ну і на Заході трошки інша ситуація, особливо, якщо ми беремо Німеччину. А в Україні, я не знаю, свідомо чи несвідомо, ну, мені здається, виходять з того, що якщо робити якісь покроково там поступки, то і та сторона робитиме покрокові поступки. А та сторона не виходить з покрокових поступок і навіть з бажання завершити, якби була ціль завершити війну навіть ціною там компроміса України, це одна ситуація. Наприклад, це питання, треба йти чи не йти на ці компроміси, яке там інколи звучить в суспільстві. А інша річ, якщо Росія виходить зовсім інших цілей, як вона не хоче завершити цю війну, вона просто хоче і перевести на інший рівень, на політичний, причому повністю це перекинути всередину України, ну і само собою зняти з себе відповідальність. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко запевняє, що в Україні є альтернативний план чи план Б на випадок, якщо ситуація все ж таки зайде у глухий кут. На вашу думку, це такі козирі в нас в рукаві, чи це додаткові чи альтернативні компроміси, на які Україна готова буде піти? На мій погляд, немає ніякого, навіть ні плана А немає насправді, а не те, що плана Б, тому що ми вже зараз чуємо від різних представників влади, от голова комітету по закордонним справам говорить, що ми вже не зможемо вийти з цієї формули Штайнмайєра, просто так звучала фраза, що ми повинні закон про особливості самоврядування чи особливий статус погоджувати з Російською Федерацією, виявляється. Там ще звучать різні заяви, ті брифінг і звернення, яке зробив президент, воно є непереконливим, тому що там немає жодної конкретики. І коли ставлять запитання логічне, а скажіть, от чому Україна, виходячи або там прагнучи вийти на цей нормандський формат, погоджується на російську версію обговорення лише двох пунктів, які стосуються навіть не стільки виборів, скільки особливого статусу і порядку його впровадження. І ми не обговорюємо всі інші пункти. Як це так сталося, що вони десь кудись випали, і ми якісь даємо гарантії саме з приводу того пункту і тих пунктів, які цікавлять Росію, а нам ніяких гарантій ніхто не дає. Росія взагалі каже, що вона не причетна, не може впливати на відведення військ. Там звучить, що кордон ніхто не збирається віддавати Україні. І якщо виходити з такими переговорними позиціями, апріорі, ну там повністю в руслі інтересів Росії, то що ж ми хочемо добитися від таких переговорів? Якщо наша позиція, вона, ну, фактично,
фактично відсутня. Тому я не знаю, який може бути план Б, якщо немає плану А, на мій погляд. Пані Олесю, а коментарі самого пана Штайнмаєра стосовно цієї формули, вони розставили певні крапки над «і»? Адже він сказав, що це був варіант для компромісу, але узгодження позиції, черговості їх, це все мало б іти попереду. Ну, на мій погляд, він нічого такого не сказав. Всі, хто пам'ятає 14-15, навіть першу половину 16-го року, всі пам'ятають, що Захід хотів або вважав щиро, що якщо виконувати спочатку політичні пункти або паралельно виконувати політичні і безпекові пункти, то це може призвести до завершення війни. І Україна тоді прийняла зміни в Конституцію в першому читанні, і прийняли ми тоді цей закон про особливості самоврядування, правда, внесли туди зміни з запобіжниками, але щось не відбулося, завершення війни, після цього там були проведені псевдовибори, ніким не погоджені, і тоді обговорювався і план Мореля, і можливо, і неможливо злучала ця формула Штайнмаєра як російський варіант, ну, тобто Росія пропонувала Заходу, що треба діяти так, і Захід на першому етапі думав, що дійсно, ну, можливо, це правда, вихід, і це призведе до завершення війни. А далі, коли всі побачили, що це не працює, далі Росія почала втручатися в вибори всередині вже країн Європейського Союзу, відмовились від цієї ініціативи. Тому те, що розказує Штайнмаєр, ну, так і є, але це не означає, що цей варіант був прийнятий, і мені здається, якраз з середини 16-го року від цього варіанту відмовились, і я маю на увазі в широкому сенсі, бо там був і план Мореля, там були різні варіанти, які пропонувала Росія через або розказуючи Заходу, що це правильно, або сама говорила, що щоб обійти оце виконання спочатку безпекової складової, а потім політичної. Але далі всі від цієї ідеї відмовились як від деструктивної. Тому дивно, чому ми зараз до цієї ідеї повертаємося, тому що Україна вже не в 14-му, не в 15-му, не в 16-му році. Функція тоді локалізації цього конфлікту, щоб він був локалізований в межах мінімально можливих, да, не в межах, скажімо, всієї Донецької чи Луганської областей, а окремих регіонів Донецько-Луганської областей, якщо ми не можемо зараз повернути ці території, а ми задекларували, що ми мирно-дипломатичним способом їх повертаємо, то ми їх повернемо тоді, коли ми зможемо. Але ми не будемо йти на поступки Росії. Невідомо, чому зараз, коли Україна набагато сильніша, коли ми і економічно, і набагато менш вразливі, ніж там в ці 14-16 рік, чому ми зараз повинні повертатися знову до тих позицій, коли реально на Україну тиснули. І Захід тоді тиснув також. Оце незрозуміло. Тобто це якась, ну, якесь, мені здається, таке є нерозуміння поняття, що таке війна, які цілі війни, що війна – це не завжди, коли лише військовими засобами її ведуть. І в цьому, пані Олесю, а ухваливши закон про так званий особливий статус, про що ви згадували, Україна собі зв'язала руки? От цього року добігає завершення термін дії цього закону. Ми зобов'язані ухвалити новий чи пролонгувати цей, чи ні? Ну, от в цьому то є дуже дивна така найбільш насторожуюча історія, коли, тому що просто коли кажуть там формула Штайнмаєра, це одне, да, це дійсно, це дивлячись, чим це наповнюється. Коли вже кажуть, що треба прийняти закон про особливий статус на постійній основі, це вже інша історія. Тому що дивіться, той закон, який був прийнятий про особливості місцевого самоврядування в окремих регіонах Донецької, Луганської областей, якби ті регіони і Росія дійсно хотіли завершення війни з наданням більших повноважень, ну, там прописані ці повноваження цим регіонам, але там сказано, що ці повноваження будуть тоді, коли будуть проведені вибори, а вибори будуть повністю проведені в українському правовому полі, коли відбудеться роззброєння і так далі, і тому подібне. Якби вони хотіли за таких умов провести вибори і мати більше повноваження, вони б давно це зробили. Тому що є цей закон. Скориставшись тим законом. Ну, звичайно, так? Він є, але він передбачає, як це і повинно правильно бути в Мінських угодах, що спочатку вирішується безпекова складова, а потім переходимо до виборів. І ви отримаєте дійсно той, хто буде там обраний, більше повноважень на регіональному рівні. Але ж цього ніхто не хоче. Хочуть, щоб були проведені вибори повністю зберігаючи контроль Російської Федерації. І далі говорити не про особливості самоврядування, а про особливий статус, як про статус автономії цього регіону. І я вважаю, що цей закон, який пропонуватиметься, якщо він пропонуватиметься, він буде набагато більш небезпечнішим, і там можуть зникнути ті прописані пункти, які, ну, були певними запобіжниками. І в цьому є, ну, найбільший ризик, на мій погляд.
просто створити Україні проблему, створити автономію, через які почнеться або федералізація, або просто реально буде призупинений будь-який рух України в євроатлантичному. Пані Олеся, але ми вкотре констатуємо той факт, що позиції Росії, позиції України, вони є взаємовиключеними. Що робити в такій ситуації? Ну, точно не поспішати, якщо є ці позиції взаємовиключеними і нічого не змінилось. От дивіться, ж це ж закон про особливості самоврядування, він же не виконується. Він є недієвим, бо та сторона його не робить кроки, за яких міг би цей закон вступити в силу. То що змінилося? Що зараз з'явилось якесь бажання з цієї сторони, щоб зробити якісь реальні кроки? Ні, нічого не змінилось. Тому не зрозуміло, навіщо Україні зараз іти на ті поступки, які абсолютно не є необхідними. Вони не є для нас питанням вразливості там чи виживання України. Якщо хтось хоче розуміє, що завершити війну швидко це саме так, так це просто перевести війну на новий рівень. Мені здається, є або велике нерозуміння в принципі там цілей і чого прагне Російська Федерація і що може втратити Україна, ну або це якийсь такий свідомий рух. Я не знаю. Вперше, як альтернатива глухому куту на такому високому рівні, на рівні міністра закордонних справ України, пролунала вірогідність так званого кіпрського сценарію. Експерти говорять, що він не передбачає повернення вже анексованих чи окупованих територій. Як ви собі бачите такий сценарій і чи може він бути реалізований в Україні? Такий сценарій може бути теж в плані довгостроковості, да, всієї. Це щось на кшталт замороження конфлікту? Так, це замороження конфлікту і довгострокові всього цього процесу, тому об'єднуючи от ваше попереднє питання, що робити Україні. Я вважаю, що Україні там, де є чіткий перелік питань, де можна йти, наприклад, на компроміси, навіть якщо Україна може втрачати. От все, що стосується гуманітарної сфери, умовно кажучи, в нас були дискусії, чи треба було там моряки віддавати, чи дочекатись рішення трибуналу. Там з Цемахом, з нашими політичними в'язнями. Тут, ну, я вважаю, що в гуманітарних питаннях можна йти на компроміси. В питаннях довгострокових, політичних, там, які стосуються держави, ну, мені здається, не можна йти на такі компроміси, тому що це фактично може призвести до руйнування державності взагалі. Тому при виборі або довгостроковий заморожений конфлікт, наприклад, сценарій там кіпрський, або щоб ці утворення таким чином повернути, щоб це перевело війну на нову стадію, внутрішньополітичну, і це може призвести до громадянської війни, ну, на мій погляд, треба вибирати варіант, який є менш ризиковим. Менш ризиковим є перший варіант. Тому тут, але розумієте, якби це все дискутувалось відкрито, тому що ті ж пропозиції або те, що зараз робить влада, воно ж дійсно або носить суперечливий характер, або просто немає інформації недостатньо. Ну що таке брифінг на 12 хвилин президента? Ну вибачте, це, ну, якось це навіть не зрозуміло. Або хай не буде зустріч там з представниками фракції, але вона буде теж самодостатньою, ця зустріч, щоб було зрозуміло, хто що пропонує. А так, оскільки ми не знаємо, до чого цей варіант, який або ці кроки, які зараз робить влада, до чого він може призвести, це просто ще більше, ну, викликає напруження в самому суспільстві і несприйняття таких кроків. Ну, власне, був названий і певний проміжний сценарій, він не є новим, це залучення миротворчої місії. Пані Олесю, на даному етапі чи бачите ви якісь перспективи для того, щоб цей сценарій був реалізований? Ну, цей сценарій міг бути реалізованим, якщо є дійсно дуже чітка позиція і логіка України, яка полягає в тому, що дійсно спочатку треба вирішити безпекову складову, а далі для переходу до політичного регулювання повинен бути якийсь проміжний варіант, тому що це взагалі, знаєте, логіка, що швидко, от уявіть, ми проводимо вибори, ОБСЄ до 20-ї години, якщо вони кажуть, що вибори пройшли чесно, вступає в силу там закон про цей особливий статус. Ну, це теж така, все-таки повинен бути якийсь проміжний період регулювання, наприклад, якщо переходять від одного контролю, і там є недовіра там до України з огляду того, що цей регіон всі ці роки знаходився повністю під впливом, в тому числі інформаційним російським, ну якийсь повинен бути перехідний період. І от, власне, якби така була логіка, спочатку безпека, потім політика, миротворці тут розглядаються не для того, щоб вони там воювали, да, бо там щось відвоювали, бо це передбачає, коли безпекова складова вирішена і самі відводять війська,
Далі заходять миротворці, щоб відбулося це регулювання від безпекової до політичної, перехід. І тоді це зрозуміло, і це правильно, і це як проміжний певний період, да, коли від розброєння до повністю мирного життя там пройде якийсь час під контролем миротворчої місії, він міг би бути. Але якби на це була воля дійсно вирішити цю війну з боку Росії. А на сьогодні такої волі я не бачу. Мені взагалі, я інколи спостерігаю, це просто ну, такий реальний тролінг якийсь. От Лукашенко приїхав, нібито обмовився про регіони Росії і сказав президенту, що ну, я ж не назвав вас Володимиром Володимировичем. Ну, такі жарти на межі, ну, якийсь тролінг. Там, те, що заяви, які робить Путін, це взагалі там поради роздає, що треба робити Володимиру Зеленському. Ну, не, ну, я не бачу там якогось бажання, просто щоб завершилася ця війна і все, і вийти. Наприклад, якби Росія просто хотіла реально завершення війни, вийти з цієї ситуації, і щоб там ціною, хай там да, поступок України, але це не поступки, які закладають нові проблеми для держави. А це, наприклад, ну от хоче Росія уникнути відповідальності, да, чи зберегти обличчя, наприклад. А якщо хочуть там створити нові проблеми, то яке ж це тоді вирішення ситуації? Коротко тому... на завершення, пані Олесю, чи бачите ви перспективи якихось кардинальних зрушень в найближчій перспективі? Я не бачу, якщо чесно, тому що позиції дійсно настільки відрізняються. Якщо українська влада захоче піти на поступки масштабні до Росії, це просто може викликати внутрішній спротив в Україні. І Україна, ну, мені здається, не сприйме такий варіант. Дякую вам за вашу позицію, за оцінку політичної Дякую. Ситуації. Олеся Яхно, політичний експерт, була гостею парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.